Це село безлюдне. Інколи мені настільки сумно, що від того плачу. А тепер смерть чекаю. Померти не важко, а страшно. Церкви немає, і батюшка не приїжджав. Нікому мені віднести свої гріхи. Я живу сама вже більше 30 років. Я звикла говорити сама до себе. За будь-якої погоди я сідаю тут та починаю роздуми. Найсправедливіша річ на світі – смерть. Ніхто ще не відкупився. Земля всіх приймає – і добрих, і злих, і грішників.